Німецька вівчарка на прізвисько Пруха. 7 років несе службу в Запорізькому кінологічному центрі. Інспектор-кінолог Данило Скляров розповідає, хвостату змалку навчали пошуку наркотичних та психотропних речовин. Скажена, я б сказав. Особливо у неї щось останні 3 дні такий дуже гарний настрій. На відпрацювання їздили, і вона аж там кувиркалась, ходила. Звісно, це відчувається і в роботі, що от собака така, прям, настрій заводний, зривний, що вона краще працює, їй більше цікаво. І от вона майже завжди така. Данило розповідає, Пруха не припускається помилок та виконує завдання на всі 100%. Її перевага – це гострий нюх. Вівчарка розпізнає понад 20 видів запахів наркотиків. Собака обозначила даний рюкзак, і в рюкзаку знаходиться наш імітатор запаху метадону. Це те, на що ми вчимо службових собак, тобто наркотичними речовинами їх не годують. Оригінальні наркотики насправді не застосовуються для сирування. Отак от воно виглядає. Баночка з білим порошком, дуже сильним запахом, для того, щоб коли собака його шукає, ми були впевнені, що саме цей запах вона занюхала, що саме його вона знайшла. Кінолог розповідає, аби знайти наркотик, хвостаті потрібно лише кілька хвилин. Каже, однією із видів робіт Прухи є обшуки поштових відділень. Звичайна коробочка з чаєм, завальцована, запакована, собака почуяла. І вже коли почали оглядати поштові відправлення, тоді вже виявили, що так, там дійсно наркотичні речовини. Також намагались приховати запахи і ефірними маслами, і дезодорантами, і солодощами, їжею, рибою. Але все одно собака знаходить. А це фугас. Йому майже 4 роки. Німецька вівчарка приїхала служити до Запоріжжя з Ірпеня. З нею працює інспектор-кінолог Владислав Адалієв. Чоловік каже, взяв фугаса ще цуценям і одразу почав навчати його пошуку вибухонебезпечних предметів та зброї. Спочатку це гра. Для собаки це завжди гра. За допомогою апортовочного предмету ховаємо спочатку апортик йому, він шукає. Згодом підкладаємо йому вже запахи-замінники. Вибухівки, зброї. Це контейнер з замінниками, які ми використовуємо під час тренування службових собак і відточення навиків. Тут знаходяться різні зразки. На колір вони одинакові, але запахи в них різні. Також у нас є обгортки від тротилових шашок. Владислав каже, разом з фугасом з початку Великої війни розкрили близько 40 справ. Зокрема, працюють на блокпостах та залучаються на оперативні заходи. Каже, собаки, які шукають вибухівку, мають свої особливості. Їй не можна торкатися носом до той, до речі, яку вона шукає. От не можна подавати команди голосом їй. Вона не може гавкати, щоб не викликати коливання ніяких. Вона шукає, так сказати, безконтактно. Зараз ми більше так тренуємось до підготовчих дій, так сказати, до деокупації області. Ми тренуємось, кожен день ми тренуємось. Незабаром буде деокупація, і ми вже там, уже, я думаю, покажемо себе. Не тільки фугас, а й всі службові собаки. А це ще один майбутній службовий пес. До своїх обов'язків він поки що не приступив, адже йому лише 2,5 місяці. Хвостатого звати Космо, і його навчають пошуку людей. Ганна Давидова, Євген Андросов, Суспільне, новини Запоріжжя.